запалімо свічу пам'яті про мужніх і дорогих синів України, яким судилося повернутися додому в цинкових гробах. І просимо Насті квіти. Запрошуємо всечесних отців до поминальної панахиди. Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віки. Святий Боже, святий Крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші, святий Тобі стійте мене на мужі наші, імене Твоє поради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Руками праведних померли, до крові твої спасено покой. І збережи благодаті жизни у тебе чоловікою. Місце спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душу рабі Твої, посідені чоловіко любить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Божко, да дозійшов, і розрушив закон. Самі душу рабі твої упокой. І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і непорочна я діво, щоби обесі мене породила, моли, що спаслася душі. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, для душ спочилих рабів Божих, Василя, Степана, Євгена, Івана і всіх, що загинули у той кривавій війні, кого сьогодні світлу пам'ять ми творимо, і що простилися їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй! Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог селив в душі, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просім. Подай, Господи. Господеві помолімся. Господи, що сьогодні світлу пам'яті творимо у місті світлому, у місті квітучому. Всякий гріх вчинений ними, як благий, чоловіколюбний, Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не согрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє є істина, бо ти єси воскресіння і життя, і упокоєння для душ спочилих рабів твоїх, всіх, що загинули у війні. Як і сьогодні ми поминаємо рабів Божих, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безначальним твоїм Отцем, присвятим і благим, і животворящим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрі, чеснішо від херовими, і незрівняно славнішо від серафимів, що без одріння Божого породила, суше Бородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благо. Істинний Бог наш, молитва пречистий своїй матері, святий славний церквальний апостол, який святий спочив рабів Божих, поминання творимо, оселить праведний, оселить на лоні, рамок буде праведний, пречистий нас спасе, помилує, бо він благий, чоловік полюбе. Амінь. Божевому спіні вічний спокій подай, Господи, присно поминаємим рабам Твоїм, і сотвори їм вічною пам'ять. Що єси на небесах, нехай святий це ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Полегши, відпусти, прости, Боже, провини їх вільні, невільні, чи то словом, чи то ділом, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, в думках чи в помислах. Заподіяні були ними, все їм прости, бо ти добрий, чоловіколюбний. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Зраждається, всечесні отці, шановні представники влади, дорогі ветерани, воїни Афганістану. Війна – це завжди смерть і трагедія. І хто її пережив, пам'ятатиме вічно. Час не загоює рани, і біля Афгану назавжди у ваших серцях. Багато років ви були і будете прикладом мужності та виконання обов'язку перед батьківщиною.
Ви вважали, що будете ветеранами останньої війни, але Україна стала однією з гарячих точок на карті світу. І сьогодні колишні воїни-афганці захищають незалежність країни на Сході, а ще чимало допомагають бійцям та переселенцям. Ваш бойовий досвід залишився з вами назавжди, тому за це вам честь і хвала. Залишайтесь дієвими, з активною життєвою позицією, справжніми патріотами України. Саме ви є прикладом для сучасної молоді. Вічна пам'ять загиблим, честь і слава живим. Христос рождається. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче Декане, всечесні Отці, високодостойний пане Голово, дорогі воїни, які пройшли ту страшну війну у далекому тому афганському краї, всі, що тут сьогодні присутні, сьогодні ми зібралися для того, щоб згадати пам'ять ваших побратимів і свято Стрітення, яке ми будемо завтра святкувати, воно є якраз разом з цим святом, коли згадуємо тих усіх полеглих, які загинули у тій війні. І що таке Стрітення, дорогі? Це день зустрічі. І дійсно та радість була, коли не одна та мати зі сльозами на очах зустріла свою дитину, обняла її, поцілувала. Згадали тих, кого не стало, хто залишилися там, в тому краї, їхні тіла, а когось привезли сюди, останки похоронити, як належить. І згадуючи такі безглузді війни, в які ми мали брати участь, наші українці, можемо лише сказати, що історія нашого краю, вона є такою кривавою, такою важкою для читання і розуміння. І не раз чуєш, дорогі, що багато йде дискусій про тих воїнів, чи вшанувати їх, чи ні, але потрібно сказати наступне. Звичайно, це є наша пам'ять, тому що згадаймо собі козаків, які боролися і на стороні турецьких військ, і російських військ. Але ми шануємо їхню пам'ять. Звичайно, що шануємо. Згадаємо ті війни, де українці мусили брати участь на тому чи іншому фронті. І брали участь, але це були всі наші побратими. Так само, дорогі, і ця війна. І ми мусимо і повинні завжди приходити на це місце і молитися за них, за тих людей, які загинули там у тій війні. І ми кажемо, що по плодам побачите дерево. У Святому Письмі так сказав Ісус Христос. І бачимо, що ті воїни, ті хлопці продовжили нести гідно той прапор української національної ідеї і далі. Адже хто проливав свою кров на Майдані і хто був там? Звичайно, що воїни Афганістану, звичайно, що ті хлопці, які вже вміли воювати, вміли боротися і вчили тих, хто відстоював ті ідеї гідності і справедливості у Києві. Тому нехай Господь дарує вам, дорогі присутні, здоров'я, свої ласки і щедроти, щоб ви молилися за своїх побратимів, тому що ніхто так не зрозуміє і не помолиться за них, як ті, хто пліч-опліч з ними були там на тій війні. Вічна їм пам'ять. А вам, Боже, благословіння. Слава Ісусу Христу! Ми дякуємо вам за величну молитву. Ви бачите, навіть сніг перестав падати. Яка є велич і сила молитви. Ветеранам афганської війни, що є сьогодні з нами, випав щасливий квиток. Їм випало жити. Вони повернулись до рідного дому, порядковують рідну українську землю. Кожен із них найкраще розуміє цінність людського життя і сутність мирного існування. Кожен знає, як боляче оплакувати втрати. Кожен із них чесний перед власною совістю і світлою пам'яттю загиблих. Завдяки їх старанням
відкрито цей пам'ятний знак, щоб шанувати полеглих поеки афганської війни. Як бачимо, які вони всі молоді, гарні ці хлопці, наші земляки. Та їм боженька поселить їх там, де праведні спочивають. Ми запрошуємо до слова голову Долинської районної організації Української спілки ветеранів Афганістану Романа Шістка. Слава Ісусу Христу! Слава за честь отці! Поважні гості, високо шановний наш голово, браття, побратими. Ми сьогодні зібралися біля цього пам'ятного знаку. Для того, щоб вшанувати пам'ять, вибачте, не можу говорити, наших воїнів. Завтра ми зустрічаємо або відзначаємо 32-ту роковину річницю виведення з Афганістану. Як бачимо, це молоді воїни, хлопці, яким може би зараз було 55-60 років, але вони не повернулися з тої війни. Ця війна принесла нам горе, розруху в наших душах. І зараз наші хлопці, афганці, які пройшли це пекло війни, борються і на сході з ворогом нашим. Це російськими найманцями. Вони ніде не ринають, як кажуть, свої честі, а навпаки, серед наших воїнів-афганців, це які стояли на Майдані, зам голови Всеукраїнського об'єднання ветеранів Афганістану Олег Михнюк, який очолював сотню на цьому Майдані. Він першим із сотнею бійців поїхав на Схід. І він там загинув. Він загинув смертю хоробрих, і йому присвоєно звання Героя України. Я не можу багато довго говорити про те, що біль зжимає серце, про те, що такі молоді люди падали ні за що. Нам упрікають не раз, що ви не воювали за Україну. Але ми виконували свій обов'язок, ми виконували його до кінця, до кожної, до останньої каплі крові, кому це було. І оце от наш приклад. Тут вже, як говориться, ті люди, ці хлопці наші бойові, яких батьки вже деяких і помирали. Ще залишились Гринишини батьки і мати Федіва. А недавно вже помер і батько із Белийова, годований. Василь Михайлович, це була чуйна людина. Він завжди нас приймав як своїх дітей. Я хочу, щоб ми сьогодні дійсно принесли цю пам'ять і вшанування тим воїнам, які не тільки загинули тепер, але й ті хлопці, які вже відійшли у теперішній час. На даний період у нас вже відійшло це 18 осіб. Шляхи різні у цих воїнів. Хто пішов по гарній дорозі, дехто не витримав цього, пішов іншим шляхом. Але завжди він пам'ятає і знає, що захищати батьківщину він готовий у будь-який момент. Тому я вас вітаю, хлопці. Я вам бажаю здоров'я. Я бажаю, щоб ваші сім'ї були здоровим, ніхто не хворів. Оце саме основа. Я щиро вдячний за те, що ви прийшли сьогодні сюди. За те, тим людям, які нам допомогли цей пам'ятник зробити. Це голова Укртрансгазу Вовків Тарас Богданович. Це нинішній директор Вивоцького лісового господарства Федорич. Це люди, які відгукнулися нам на допомогу, бо без їхньої допомоги, може б, і сьогодні ми не могли оце провести. Я щиро вдячний тим людям, які, наприклад, в Ракові, Белийові, Великій Турі, куди ми приїжджаємо і завтра ми поїдемо туди,
нас приймають, нас просто шанують. Це люди, які розуміють, що таке була війна, бо ми не по своїй прихоті туди ходили. Тому ще раз кажу, я вам бажаю здоров'я, я бажаю новій владі, щоб вони вшанували і нас поважали, і давали нам підтримку, це саме головне. Підтримка – це головне. Хлопці ці не повернулися, і недаром тут ця надпись. Ми повернулися не всі, простіть нас матері. Я думаю, що це вони від себе ці слова сказали, і вони є вірні. Більше я не буду нічого говорити. Я кажу, слава Україні! Дякую. Сьогодні життя поставило перед нами випробовування. Події останніх років примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також зрозуміти, що ми господарі на власній землі. І знову воїни-афганці своїм бойовим досвідом утверджують незалежність України. Запрошуємо до слова міського голову пана Івана Дирєва. Христос народився, славимося, чесні отці, шановні представники влади, воїни-афганці, члени сімей. Коли відкриваємо Святе Письмо, то читаємо там такі рядки. Немає більшої любові понад ту, коли хто життя своє віддає за друзів своїх. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих хлопців, тих людей, які своє життя віддали за своїх друзів. В непростих умовах, на страшній війні. І вони проявили ту велику любов. Нині ми віддаємо частинку тої любові їм. Ми вшановуємо їхню пам'ять і тим самим висловлюємо свою повагу. Своїм прикладом ці молоді люди, попри різні обставини і різні трактування, сьогодні надихають також тих захисників України, які на Сході боронять нашу незалежність. І це дуже важливо, щоб ми пам'ятали про це, шанували героїв і продовжували їхню справу. Вклоняємося ще раз перед пам'яттю тих людей. Нехай Господь дасть їм Царство Небесне. А вам, шановні ветерани Афганістану, вічна слава. Дякую. Дякуємо, пане голово. Україно, ніжно пригорни усіх живих своїх синів, як мати, що ми вже не бачили війни, не чули, щоб ніколи звук гармати. Україна понад усе, і слава Україні! Героям слава! І героям слава! То хай сьогодні також прозвучить величний наш гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття, українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу діло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу діло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду.
Ми щиро вдячні всім, хто сьогодні прибув поклонитися пам'яті нашим воїнам-афганцям, нашим землякам. Хай їм буде на небі гарно там, аби вони себе добре почували, де праведні спочивають, а наша пам'ять і наша молитва.